Депутат Жашківської міської ради Сергій Вікторович Вусик щиро вітає своїх земляків з Днем захисника України, Днем козацтва та Святом Покрови Пресвятої Богородиці, а також Днем міста Жашків. Усі ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – заступниця і покровителька наших козаків, а відтак і їхніх нащадків. Тому сьогодні віддають данину шани і поваги тим, хто завжди мужньо боронив українські землі. І сьогодення не є винятком, бо так само доводиться боротися та боронити рідну державу, за що величезна подяка мужнім воїнам. Шановні захисники, ви ті, на кого ми покладаємо великі надії, ким пишаємося і кому щиро дякуємо за відвагу заради кращого майбутнього нашої держави. Нехай Пресвята Богородиця, яку українські козаки завжди вважали своєю заступницею, покриє вас своїм покровом та захистить від усякого зла. І також сьогодні вітаю усіх жашківчан з Днем міста. Це свято улюблене всіма його мешканцями. Майбутнє Жашкова залежить від нашої щоденної праці і турбот про місто, від нашого бажання зробити його красивим і благополучним, і від наших добрих намірів. Тож нехай зростає та процвітає наше славне місто Жашків. Нехай щастя, любов і достаток живуть на кожній його вулиці, у кожному домі, в кожній родині.